У волонтерському центрі, який розпочав свою роботу з перших днів війни, готується до церемонії освячення великодніх пасок, каже керівниця волонтерського центру Анна Ісламова. Освячує паски старший капелан Православної церкви України Хмельницької області Дмитро Махота. Тебе, як той сподобався твої ласки, насолодитися так і ми від тебе. Благословенна паска, яка освячена сьогодні, каже отець, буде своєрідним захистом для бійців. Тут люди приносять із сел, з міст, бабусі печуть хліби, печуть з такою любов'ю, з такою радістю і спечуть постійно з молитвою. І ця молитва, яка в цьому хлібі, коли піднімається і печеться саме тісто, і піднімається душевна радість. І хай через освячення цих пасок, які сьогодні, ця душевна радість буде в них заспокоєння, що тут, в тилу, як ми кажемо, що ми з ними молитвою, ми з ними кожного дня розрадою і будемо допомагати, чим можемо. Близько 300 пасок зібрали в штабі допомоги, розповідає Анна Ісламова. Ці паски випекли все наші друзі, мами, подруги, і ми зразу передаємо, веземо на передову. Це на схід, де самі гарячі бої ведуться, на Київщину, в шпиталі по різним областям будемо возити, де наші поранені лежать, і якомога їх підтримувати. До нашої команди приєдналися це люди з сіл, от, наприклад, Городоцького району, село Завадинці, Яромирка, також артисти, Марина Українець, Гайдамаки, Саша Попов. Ми все веземо, ще й там співаємо, підтримуємо моральний дух. З перших днів війни, каже Анна Ісламова, волонтери міста об'єдналися, щоб допомагати військовим. Ці всі дні ми збираємо гуманітарну допомогу. Це і шкарпетки, це і їжа, це і засоби гігієни, і, звичайно, це бронежилети, це амуніція для військових, це берці, це балаклави, це форма, зараз що дуже потрібно нашим бійцям. Хочу сказати, ми навіть за перші два дні війни виготовили наші друзі за 48 годин 1200 пар чобітків, і це зразу відправили все на передову. Сьогодні волонтери приїхали до поранених бійців, аби подарувати великодні паски, сфотографуватися на пам'ять та музику. Автор-виконавець хмельницький бард Ігор Білий виконує пісні, аби підняти бойовий дух військовим. Даруй Боже, моїй Україні, рівні права. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.